Карту миру презентували в Литві діти із Західної України. Подія відбулася в рамках проєкту «Діти за мир у всьому світі». Побажання миру на карті разом з юними українцями писали волонтери, учасники АТО, а також організатори акції, серед яких почесні консули Угорщини в Івано-Франківську та Львові. Зустрічали нашу делегацію не менш впливові господарі. Іпатінга Діана, іпатінга Смон. Ми дійсно дуже на це виступають за мир, і коли вони до цього докладають свої ініціативи, і ми, звісно, на це не можемо звернути увагу. Це дуже почесна місія. Та дару вийки. І примався власне прагнення до миру. Це ми здається, як і литовці, таким українцям це є це мотив гена. І дуже приємно, що власне цей зародок власне миру він якраз йде через наш через молодь, через дітей, бо власне наше майбутнє це власне в їхніх руках. Проведення проєкту «Діти за мир у всьому світі» в Литві стало можливим завдяки зусиллям українських дипломатів, які охоче відгукнулися на таку ініціативу. Сьогоднішня участь першого заступника голови Сейму є зайвим підтвердженням того, як Литва ставиться до не лише України, а не лише до поняття миру, як поняття надзвичайно важливого для всіх для нас, але ставляться до реальних кроків, що можна і що треба робити для України. Надзвичайно багато вражень від візиту до європейської країни залишилося і у самих діток, які водночас усвідомлюють важливість своєї місії. Я насправді перший раз тут в Литві. Цей проєкт, я ним займаюсь з самого початку. Мені дуже подобається цей проєкт, вони возять нас багато куди. А Литва, вона дуже казкова, ми побували на екскурсії і мені дуже тут сподобалось. Мир – це зараз найважливіше для нас. Дітей це теж важливо, тому що ми теж хочемо хорошого майбутнього, щоб ми жили у мирі, ми теж хочемо добитися чогось у житті, а не жити у війні і страху. До організації проєкту в Литві долучилося Міністерство закордонних справ України та зовнішньополітичне відомство Угорщини.